лазерний промінь з боку окупантів. Український прикордонник отримав опік сітківки. Чутки як елемент гібридної війни. Чи можливі переговори про обмін Сенцова без участі України? Найпопулярніший виконавець століття. Світ прощається з Азнавуром. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Російські бойовики з артилерії вдарили по житловому сектору Водяного на Приазов'ї. На території селища розірвалися 31 снаряд і 16 мін, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Наслідки атаки ще уточнюють. На місці працюють представники ЦСЦКК та ОБСЄ. Загалом за минулу добу зафіксовано 21 ворожий обстріл. Вогневі удари відбувалися майже вздовж усієї лінії розмежування. З мінометів та бронетехніки окупанти били по Луганському, на Світлодарській дозі, на інших ділянках вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед українських бійців немає. Сьогодні вночі атаки на українські позиції поновилися. Окупанти зі стрілецької зброї вели вогонь у напрямку Водяного та Лебединського на півдні Донеччини. А з гранатометів знову обстріляли Кримське. З Луганщини репортаж Ігоря Левенка. Луганщина, околиці селища Кримського, нульові позиції українського війська, ділянка фронту, де наші солдати заглибилися в лінію укріплень супротивника. Наші військові зайняли панівні висоти на лівому березі річки Сіверський Донець, утворили небезпечний плацдарм, який тепер для ворога немов кістка у горлі. Противник веде вогонь в основному от паїченька, от одна направлення, друге направлення йде. І от третє. Українці укріпилися і тримають тут майже кругову оборону. Російські найманці б'ють з трьох боків. Не минає й доби, аби ця ділянка не потрапляла у фронтові зведення. В сентябрі був перемир'я. 1 сентября, ну, до 1 сентября підтримали, все, 2 числа у нас вже було. БМП працює, 120 працює, АГС працює, утес працює, от буквально от напроти посадка є. Хлопці кажуть, за ворожими обстрілами можна навіть годинник звіряти. Щойно сутеніє, як над головами починають свистіти кулі окупантів. Голову нагинайте. А що? Просвистіло. Ніч – це період, коли тут розгортається справжня війна. По сусідній позиції бойовики вдарили з великокаліберних мінометів. Те, що відбувається навколо, без слів. Бойовище поволі стихає. Наші мають змогу трохи перепочити. На сон не більше 6 годин. Відпочивають змінами. Від кулеметів ані на крок. Чоловіки з різними долями. До війни майже усі були цивільними. Та нині мусили стати воїнами. Буквально, допустим, вдома у мене теж все було. І машина, і день, і сім'я. Як би, ну, по своєму желанню прийшов. Об'яснити, чому прийшов там, або що, чого, то, ну, я не буду. З Луганщини Ігор Левинок, Дмитро Розкольников, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». У районі Мар'їнки поблизу Донецька поранено українського прикордонника Краматорського загону. Під час спостереження через оптичний прилад він зазнав травми сітківки ока. У Держприкордонслужбі кажуть, бойовики застосували лазерну зброю. Боєць втратив 80% зору. Він у лікарні у Дніпрі. Це вже п'ятий випадок, коли прикордонники у зоні операції об'єднаних сил отримують ушкодження органів зору через використання ворогом лазерної зброї. Тільки цього року 23 дитини були поранені або загинули внаслідок бойових дій на Донбасі. Таку інформацію спеціальна моніторингова місія ОБСЄ повідомила у Твіттері. Свої дані оприлюднили і в ЮНІСЕФ. За час війни на Донбасі були вбиті чи поранені понад 140 дітей. Нині міни і боєприпаси загрожують життю 220 тисяч неповнолітніх на сході України. Нагадаю, цієї неділі на окупованій території у Горлівці загинуло троє дітей. Один хлопчик тяжко травмований. Кремль не планує обмінювати українського режисера Олега Сенцова, адже росіян, засуджених за аналогічними статтями, зокрема за тероризм, на даний момент немає. Про це з посиланням на джерела, близькі до адміністрації президента, повідомляє телеканал «Дождь». Водночас у Кремлі запевняють, що взагалі не обговорювали можливості обміну Сенцова на трьох засуджених у США росіян. А звідки ці розмови, гадки не мають. А от, на думку Дмитра Дінзе, адвоката українського бранця, такі чутки в інформаційне поле Москва запустила не просто так. Таким чином, вона, ймовірно, демонструє свою позицію і готує трамплін для переговорів про обмін безпосередньо із Вашингтоном, без участі України.
В американському Держдепі на ці заяви також відреагували. Сказали, що спроба Росії використати незаконне ув'язнення українця як основу для переговорів стала б черговим проявом неповаги до прав людини і суверенітету України. Підозрюваний в отруєнні Скрипалів співробітник російського ГРУ Анатолій Чепіга, також відомий як Руслан Боширов, очолював операцію з вивезення до Росії Віктора Януковича. Про це повідомив журналіст Сергій Канєв, який брав участь у викривальному розслідуванні «The Insider» і «Bellingcat». Саме цю спецоперацію, згідно з інформацією журналіста, розвідник отримав зірку Героя Росії. Щоправда, за даними інших джерел, зокрема, за словами колишнього колеги Чепіги, нагороду він одержав не за евакуацію Януковича, а за операцію із захоплення Криму. Міністр закордонних справ Павло Клімкін дав тиждень МЗС Угорщини на відкликання консула з України. Про це він заявив у відеозверненні на своїй сторінці у Фейсбуці. Інакше, українська сторона надішле ноту про видворення угорського дипломата, наголосив урядовець. Адже йдеться про порушення Віденської конвенції щодо консульських зносин. Напередодні в МЗС Угорщини вже заявили, що не мають наміру відкликати свого консула з Берегового. Нагадаю, раніше було оприлюднене відео отримання українськими громадянами угорських паспортів, які присягають на вірність Угорщини в її консульстві у Закарпатському Береговому. При цьому закордонний дипломат радить їм не повідомляти українську владу про отримання нових документів. Основною версією подій минулої ночі на столичному Печерську є пограбування. Про це заявив керівник головного управління Нацполіції Києва Андрій Крищенко. Також уже відомо, що чоловік, тіло якого знайшли неподалік місця інциденту, причетний до нападу. Тепер у поліції просять усіх, кому відома бодай якась інформація, допомогти встановити його особу. Нагадаю, в ніч проти понеділка група озброєних злочинців увірвалася в один із будинків в елітному районі Києва. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Цей район у центрі столиці називають царським селом. Тут в особняках живуть заможні люди. Місце досить тихе і, здавалося, безпечне. Взагалі, тут часто поліція їздить, патрулює. Але на цьому місці сталося зухвале пограбування. Злочинці чекали господаря будинку біля гаража. Коли він під'їхав на автомобілі і вийшов, напали і прострелили йому ноги, а тоді затягли у будинок. Постраждалий адвокат, його дружина Наталя Буша, суддя Деснянського району. Разом з маленькою дитиною жінка була вдома. Грабіжники, погрожуючи пістолетом, зачинили їх у туалеті. Як згодом повідомила Наталя, нападників було двоє. Дізнавшись код від сейфа, вони забрали гроші – близько 5 000 доларів і коштовне намисто. Хотіли кинути гранату, але господиня будинку, побоюючись за життя дитини, ублагала їх не робити цього. На той час поліція отримала сигнал про допомогу. Приїхавши, правоохоронці зіткнулися із грабіжниками. Зчинилася перестрілка. Один із поліцейських дістав поранення у ногу і тулуб. Стан його зараз стабільний. Він перебуває на лікуванні у відділенні політравми, вже в звичайній палаті. Первинно він був госпіталізований, звісно, в відділення реанімації. У нього множинні вогнепальні поранення. На щастя, під час стрілянини не постраждав ніхто з перехожих, а ось злочинцям вдалося зникнути. За інформацією, отриманою нами від силовиків, нападників було троє. Тіло одного з них правоохоронці пізніше знайшли на сусідній вулиці. Нам стало відомо, що коли чоловік жбурнув гранату РГД-5, йому відірвало руку. Наразі його особу встановлюють. На маршрутах відходу знайдено труп. Ми можемо сказати впевнено, що це труп одного з злочинців, які скоїли розбійний напад. В нього вогнепальні поранення. Грабіжники мали при собі чимало зброї. На місці знайшли пістолет Макарова з глушником та набої до нього. Ймовірно, з нього і прострелили ноги господарю будинку. Знайшли також гільзи від автомата Калашникова. З нього злочинці відстрілювалися. Постраждала сім'я від коментарів відмовилася. Неохоче на розмову погоджуються і сусіди. Абонент не відповідає. Нічого, я тільки взрив слухав і все. А що сусіди кажуть, що билося цієї ночі? Ніхто нічого не говорить. У столиці оголосили спецоперацію «Грім». Головна версія – напад вчинили з метою пограбування. Відкрито два кримінальних провадження – розбій і посягання на життя поліцейського. Ірина Баглай, Анастасія Старовець, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер». Прокуратура Запорізької області відкрила кримінальне провадження за фактом аварії катера на Дніпрі. У неділю, нагадаю, одна людина загинула, ще одна зазнала травм. За інформацією ЗМІ, на судні були місцеві чиновники. Правоохоронці від коментарів утримуються. Деталі інциденту та особи пасажирів намагалися з'ясувати наші кореспонденти.
Це відео в інтернеті з'явилося за кілька годин після інциденту. Посеред Дніпра кілька човнів місцевого рибоохоронного патруля. Що тут роблять, не кажуть. Ого, хлопці, а не багато алкоголю у вас у човні? Представтесь, будь ласка, хто ви? Рибінспекція, я бачу. Хлопці, а що це ваш човен робить тут? Повний алкоголю з ящиками. Як пізніше розповіли очевидці, такий ажіотаж викликало ЧП. З катеру, який на великій швидкості виконував небезпечні маневри, випали люди. Ну і в ітогів чого, при різкому повороті він ударився в волну і з нього випадали люди. Два чоловіка випало за борт. Один чоловік потонув, його тіло знайшли лише під вечір. Другого витягнули з води у край тяжкому стані. Просто катер, який продовжував працювати двигатель, он кружил на месте, ну как бы по кругу кружил и продолжал этих людей, на них наезжал и рубал их винтом. Их просто порубало. Згодом стало відомо, загиблий поліцейський. За попередніми даними, це заступник начальника управління захисту економіки Павло Саворець. Постраждали, якого доправили в обласну лікарню, начальник управління Державного агентства рибного господарства Дмитро Чайка. Пацієнт знаходиться у нас в лікарні, він знаходиться в реанімаційному відділенні. Відповідно, робимо виводи, що стан пацієнта середньо-тяжке. Поліції інцидент не коментують, посилаються лише на прокуратуру. Там кажуть, розбираються. Хто керував човном, ще не знають. Розпочато кримінальне провадження за статтею 291 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил чинних на цьому судні. Ми не називаємо прізвище посад відповідно до таємниці досудового слідства. У самому управлінні рибоохорони журналістів на територію не пускають, а підлеглі роблять вид, що про інцидент з керівництвом нічого не знають. Ну, я прийшов сюди, вже тисто здав, де-то полтора години тому вже був тут. Що можете сказати? Тому що нормально чоловік, відповісти, в принципі. Що робив у вихідний день начальник Запорізького рибоохоронного патруля у компанії з поліцейськими, наразі невідомо. Я не утверджую, що я бачив, що хтось употребляв алкогольні напитки. Але те, що там було і як інспектора під'їхали і перегрузили остаток цього спиртного і повезли на територію рибоохоронного патруля. До речі, сучасний катер, із якого випали чоловіки, придбали минулої зими. І, як тоді писали, для ефективної боротьби із браконьєрами. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Затор на трасі національного значення. Під Золотоношею на Черкащині місцеві жителі перекрили рух транспорту у напрямку столиці. До таких радикальних дій людей спонукала безвихідь. Вони вимагають термінового ремонту дороги, яка пролягає через їхні села. Уже 3 роки селяни просять хоча б полатати на ній ями. Але обласні дорожники лише годують людей обіцянками. На дорозі з Гельмязіва на Драбів Іван ледве втримує кермо своєї автівки. Траса територіального значення вкрита ямами, мов кратерами поверхня місяця. У такому стані вона вже 3-й рік. Через це 10 навколишніх сіл живуть, мов, в облозі, каже чоловік. Ані заїхати, ані виїхати. А це наша, кажу, дорога до лікарні. Це дивіться, бачите, на цій дорозі, це дуже цікава дорога. Мертві воскрешають, а живі можуть померти. Бачите, а це наша дорога до лікарні. Шикарна дорога, да, бачите? Ця дорога підпорядкована обласній службі автомобільних доріг. Місцеві жителі вже не раз зверталися до неї, аби хоча б ями полатали. Минулої осені «Інтер» вже робив сюжет про жахливий стан цієї траси. І тоді чиновники пообіцяли знайти кошти на ремонт. Минулого року шляховики таки зглянулись над селянами і почали ремонтувати дорогу. Одразу після дощів поклали доволі непогане асфальтне покриття. Щоправда, вистачило їх ненадовго. Буквально через 100 метрів новенька ділянка закінчується старими ямами. Отримувати відписки та обіцянки місцевим жителям уже набридло. Люди вийшли на акцію протесту. Одразу у 2 місцях перекрили трасу національного значення – Черкаси-Київ. За кілька хвилин на дорозі вишикувались десятки фур та легковиків. Більшість водіїв не розуміють, чому саме вони стали заручниками у боротьбі з бездоріжжям. А ви чого її перекрили цю дорогу? Чого? Да. Я 25 тисяч заплатив тільки за ходову. Та все ж протестувальники пішли на поступки. Почали пропускати фури з небезпечним вантажем, машини військових, автобуси та швидкі. Намагалися прорватися і нахабні водії іномарок. Тихо! Про акцію попередили
попереджали і поліцію, і місцеві органи влади. Але до пікетувальників приїхав лише головний інженер облавтодору. Каже, на ремонт ділянки Гельмязівської траси служба автодоріг не виділила жодної копійки. Це на територіальній дороги у цьому місяці було доведено 500 тисяч. Що ми почали робити дорогу Т-24-09? Звісно, що якісного ремонту у даний час вже зробити не можна. Розблокувати трасу люди пообіцяли лише після того, як отримують письмові гарантії шляховиків, хоча б на ямковий ремонт дороги. І свого домоглися. З 1 листопада обласна служба автомобільних доріг взяла зобов'язання почати ремонтні роботи. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. Один із дитячих садків на Прикарпатті порожніє. Дітей до нього не пускають батьки. Причина – жахливий стан приміщення. Нещодавно в одній із кімнат обвалилася стеля, а ремонт так і не почали. Чому – поцікавилися мої колеги. Невеликий старий будинок з дірявим дахом. Так сьогодні виглядає дитячий садочок в селищі Печеніжин. Всередині не краще. Стіни усі з тріщинами. В кімнаті, де сплять діти, обвалилася стеля. У нас була стихія, у нас був сильний вітер з дощем. Ну, шифер старий, його підірвало і продирявило під час стихії. З того часу минуло більше місяця, проте ремонтувати аварійний будинок досі не почали. Кімнату, де обвалилася стеля, просто зачинили, а спальню для дітей облаштували в музичній залі. Діти зараз у безпеці, кімната, ви бачите, кімната закрита, діти не допускаються. Тріщини є, це проблема старого приміщення, але так як немає нічого такого, щоб обвисало, я думаю, що небезпеки немає. Такий же висновок комісії селищної ради. Вона побувала на місці після обвалу. Зараз садок працює у звичному режимі. Дивіться, яка Фоксичка гарна квіточка вийшла, і Стас, і Костя. Правда? А Стас, покажи свою квітку. Дивіться, яка гарна. В нас зараз на даний момент 11 дітей. За списком у нас є 28. Сьогодні стільки. Батьки не приводять. Не пускають, оскільки бояться за життя дітей, пояснюють батьки. Споруді майже 80 років. Хто може гарантувати, що обвалів більше не буде? На чию відповідальність, щоб, не дай Бог, там діти були в той момент. Спали. Там двох'ярусні ліжка. Представте собі, що такий шмат відпадає штукатурки глини той. Однак дехто продовжує водити дітей до садочка. Родина Яновських стверджує, іншого виходу просто не мають, адже обидва працюють, залишити 4-річного сина немає на кого. Сам не більше переживаємо, щоб воно далі не пішло. Так, дивно, що 2 місяці садочок був цей був відпускний, ніхто палець не вдарив, знаючи, що садочок в аварійному стані. Коли ж чекати на ремонт? Запитати керівництво об'єднаної територіальної громади, яке опікується цим питанням, не вдалося. На робочому місці нікого з чиновників наша знімальна група не застала. Кого нема? Разом з тим співробітники дитсадка запевнили, матеріали для ремонту даху вже закупили. Із наступного тижня майстри почнуть роботу. Гроші 110 тисяч гривень днями виділила селищна рада. Однак вирішити проблему кардинально навряд чи вдасться, адже капітального ремонту потребує не тільки дах, а весь будинок дошкільного закладу. Жан Дучак, знову Автонас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Серед загиблих і постраждалих унаслідок землетрусу в Індонезії громадян України немає. Про це повідомили у вітчизняному МЗС. Міністерство закликає усіх українців, які зараз перебувають у тій країні, дотримуватися заходів безпеки і повідомити про себе рідних. Тим часом, за 3 дні після землетрусу, рятувальники і далі знаходять під завалами живих людей. Жінку на ім'я Нурул витягли з-під руїн житлового комплексу у Балароа. Іншу постраждалу виявили під уламками ресторану. За офіційною інформацією, унаслідок землетрусу і цунамі в Індонезії загинули 844 людини. Серед них, зокрема, є іноземці. Їхнього громадянства поки що не називають. І ще 2 тисячі людей можуть лишатися під руїнами будинків. Після першого удару земля буквально розділилася навпіл. Ця гігантська тріщина немов проковтнула наші будинки. Щодо жертв землетрусу та цунамі, то вже констатували смерть 844 людей. 821 людина, зокрема, спалу. У 744 особи вже ідентифікували. Тіла й далі знаходять, тому кількість загиблих, найімовірніше, зростатиме.
У Німеччині викрили неонацистське угруповання «Революція Хемніц». За попередніми даними слідства, воно готувало напади на мігрантів з метою зміни конституційного ладу в країні. Усіх учасників організації затримали. Це семеро громадян Німеччини віком від 20 до 30 років. В місцевих ультраправих колах їх добре знали і навіть вважали лідерами. Зараз вони перебувають під вартою до з'ясування усіх обставин. Нагадаю, наприкінці серпня у німецькому Хемніці спалахнули масові антимігрантські протести. Причиною їх стало вбивство громадянина Німеччини вихідцями з Іраку та Сирії. Відтак, за інформацією поліцейських, угруповання утворилося саме на хвилі антимігрантського руху у місті. Референдум щодо перейменування Македонії провалився, оскільки на виборчі дільниці прийшла лише третина громадян. Його результати визнали недійсними. Нагадаю, з-поміж 37% громадян, які проголосували, 92% висловилися за зміну назви країни на Північну Македонію. Щоправда, референдум мав консультативний характер і остаточне слово тепер за парламентом. Перейменування країни є обов'язковою вимогою Греції для розблокування вступу Македонії до ЄС і НАТО. Масові протести в Барселоні. У річницю референдуму про незалежність Каталонії на вулиці міста вийшли близько 180 тисяч людей. До вечора демонстрації переросли у заворушення. Почалися сутички між радикальними прихильниками незалежності Каталонії і поліцією. Протестувальники заходилися штурмувати регіональний парламент. Потім спробували звести біля нього барикади. У правоохоронців, які намагалися їх стримати, жбурляли камінням. У різних куточках світу вшановують пам'ять музичної легенди 20-го століття французького композитора, виконавця та шансоньє Шарля Азнавура. У Парижі на Єнському мосту поруч з Ейфелевою вежею встановили великий екран. На ньому всю ніч демонстрували портрети виконавця, а з величезних колонок лунали його пісні. На іншому континенті, в американському Лос-Анджелесі, люди, не стримуючи сліз, несли квіти до зірки Азнавура на Алеї Слави. А на історичній батьківщині шансоньє у Єревані облаштували імпровізований пам'ятник у сквері, названому на його честь. Туди місцеві жителі зносили квіти, лампадки та листи, які Азнавур уже ніколи не прочитає. Є люди, яких можна назвати планетами за їхню винятковість і талант. Я думаю, Шарль був саме планетою, він нею залишиться назавжди. У нас не було досить часу, щоб сказати йому все, щоб зробити для нього все, що ми мали, усе, на що він заслуговує. Це втрата не тільки для армян і французів. Это потеря не только для всего франкоязычного мира, это потеря для всех меломанов всей этой планеты. Потому что такие артисты, как Азнавур, рождаются, наверное, раз в 200 лет. Шарль Азнавур пішов із життя напередодні у своєму будинку на півдні Франції. Йому було 94 роки. Точна причина смерті наразі невідома. За свою кар'єру музикант записав близько 1300 пісень і понад 100 альбомів. 98-го року Азнавура визнали найпопулярнішим естрадним виконавцем 20-го століття. Менше ніж за три тижні 20 жовтня він мав приїхати з концертом до української столиці. Подався у фермери. Засновник компанії Microsoft Білл Гейтс купив майже 6 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Вартість нових володінь бізнесмена у Південному Вашингтоні – понад 170 мільйонів доларів. Це найбільша угода з продажу землі в США нинішнього року. На величезній ділянці розташовані зрошувальні поля, пасовища та виноградники. Як розвиватимуться події, дивіться вже у вечірньому випуску. На цю годину у мене все. Гарного вам дня і побачимося завтра.